ні контрабанді лісу. Представники громадського формування «Козацька обласна варта» впродовж року наполегливо борються з незаконною вирубкою лісу. Активісти бідкаються. З території Буковини щоденно масово вивозять якісну деревину. А це неабиякі збитки для екології краю і не лише. Про труднощі боротьби зі зловживаннями в лісовій галузі Чернівецької області у сюжеті Марини Чорнехи. Ось це залишки того, що колись було гірським лісом. Активісти скаржаться, цю територію вирубили впродовж 2 місяців. Зіпсовано та гнилу деревину залишає тут, а якісний кругляк відправляють за кордон. Роблять це представники лісових господарств краю незаконно, підробляючи документи. Берет этот лес третього сорта, но он хочет по этим документам вивести еще и лес первого сорта. Окрім порушення закону, нелегальне знищення лісу може призвести до непередбачуваних наслідків. Через масову вирубку дерев може статися зсув ґрунту, як піде дощ, то й бути повені. Тому, щоб не повторилася історія нещодавнього лиха в Угрозі, варто цінувати природу краю. Активісти демонструють у соціальному ролику наслідки знищення лісу на прикладі минулорічних стихій. Опять затопит, опять будет людям государство выплачивать помощь на эти дома, на это все. Снесет мосты, инфраструктуру снесет, опять выделят деньги и опять украдут. Окрім того, додають, що переробляючи технічну деревину на територію краю, можна збільшити кількість робочих місць для буковинців. Не дають можливості дійсно підприємцям, ті, які сьогодні у нас забезпечують робочими місцями, на місцях людей переробляти деревину і продавати, реалізувати її в межах України, скажімо, і за кордон. Є такі підприємства, підприємці, які готові це здійснювати. Активну боротьбу з контрабандистами активісти проводять спільно з правоохоронцями та прикордонниками. Однак місцевим працівникам лісових підприємств такий контроль не до вподоби, адже це перешкоджає їм незаконно вивозити деревину. Зокрема, на Вижниччині представники лісгоспу жорстоко поквиталися з представниками Козацької обласної варти. Відбулися порушення, грубе порушення і скоєний злочин. Я прошу зараз показати, були пошкоджені транспортні засоби, а скажем, зухвало пошкоджені місцевими жителями, працівниками, саме ми хотіли б наголосити, Державного лісового господарства «Берегометський лісгосп». Та активістів такі дії не лякають. Кажуть, нині їм допомагають правоохоронці, вже відкрито низку кримінальних справ з приводу незаконного вивозу лісу. Наша позиція, позиція громадського формування, Козацька обласна варта, в яку входять декілька громадських організацій, складається чітко. Це негайне прийняття законопроекту 1362 щодо вивозу лісодеревини за межі України, накласти повністю мораторій. Наталя Гатеш, Марина Чорней, Микола Остафі, Чернівецький промінь.